Докладніше про шляхи вирішення блокування пунктів пропуску говоримо з надзвичайним повноважним послом України в Польщі з 2014 по 2022. Андрій Дещіця долучається. Пан Андрію, слава Україні! От які ви шляхи? Вітаю вас. Які шляхи ви бачите вирішення цієї ситуації? Можливо, ви в дипломатичних колах спілкуєтесь, можливо, є внутрішні якісь пропозиції, які вже готуються? Ну, дивіться, перш за все, слід відзначити, що українська сторона пробує вирішити це питання, і відбулися вже переговори відповідних представників на рівні заступників міністрів інфраструктури, і посольство України в Варшаві дуже активно долучається до переговорів і вирішення цієї проблеми. Очевидно, існує певна проблема в Польщі, тому що зараз відбувається зміна уряду, і уряд діючий тепер, ну, насправді вже не діючий, а уряд Моравецького, який подав у відставку, виконує обов'язки, і виглядає все так, що найближчим часом відбудеться зміна уряду, і до влади прийде опозиція. Тому уряд, хоча і бере участь в переговорах, і пробує вирішити цю проблему, але насправді, зрозуміло, ну, не дуже зацікавлений в цьому, бо вирішує набагато інших таких внутрішньополітичних проблем, питань. І так само наші асоціації перевізників досить активно ведуть переговори і вчиняють спроби, щоб вирішити це питання розблокування, власне, кордону. Тому такі розмови ведуться. Тиск також здійснюється з боку і різного роду асоціацій бізнесу, в тому числі українських асоціацій бізнесу. Вони відповідні листи направляють, і заяви роблять, і юридичні аналізи цієї шкоди, які приносять, власне, ці протести, проводять. Але, на жаль, треба, мені здається, звернутися до інших аспектів цього протесту. А інші аспекти це які? Ну, ми ж, умовно кажучи, не можемо чекати, доки до влади у Польщі прийде опозиція, про яку ви згадали. Абсолютно праві. Ви абсолютно праві, тому що, ну, це займе ще приблизно 2-3 тижні, ну, на це не варто чекати. Але звернути увагу на те, що цей протест має трохи політичний характер. І ці протести, крім економічних вимог, він має ще політичну підтримку з боку однієї з польських політичних сил, партії Конфедерація, яка є в парламенті, яка має своє представництво в парламенті, але є крайньо правою і популістичною. І більше того, існують певні оцінки польських експертів про те, що ця партія може мати також і свідомо чи несвідомо зв'язки також із Росією. І тому, принаймні, те, що вона робить, що вона підтримує цей протест, звичайно, впливає негативно не тільки на ситуацію на кордоні, не тільки на економіку України, але це також впливає і на Польщу. Тому я думаю, що слід звернути увагу на безпековий аспект цієї проблеми. І тим же мали би зайнятися відповідні служби безпеки і українські, і польські. Не тільки Міністерство транспорту, Міністерства інфраструктури, прикордонна служба чи асоціації перевізників. Зрозуміло. Але також питання безпеки. Зрозуміло. І ще одне, що тут також слід зауважити, що, так як стверджують польські експерти, що частина цих перевізників, які протестують, бо протестують не всі польські перевізники, а частина перевізників пов'язана, власне, з цією партією. Тобто, ну, фінансує цю партію посередково. Тому вона зацікавлена в тому, щоб якомога довше цей протест зберігався. Зрозуміло. Давайте до нашої розмови долучимо ще одного гостя. Це от ті, на кого безпосередньо впливає ця ситуація на кордоні. Пане Андрію, ви теж залишайтеся, нікуди не йдіть, є ще питання. Марина Здебська, підприємниця і представниця автомобільних перевізників з Чернівецької області. Марин, мої вам вітання, слава Україні. От скажіть, будь ласка, чи ви особисто, як перевізники, чи ви намагалися вирішити цю ситуацію? Чи намагалися вести діалог з представниками протестантів, ну, протестувальників?
Особисто я ні, тому що у нас є профільна асоціація, і всі громадські організації, які входять перевізники, звернулися з максимальними зверненнями до всіх державних установ, як Україна, так і Польщі, Європейського Союзу. Ситуація є така, що ситуація складна. Наші водії, які самі є там на пунктах пропуску заблокованими, вони, як наші представники, на місці там ходять і домовляються і на місці. І були зараз переговори на пункті пропуску з Міністерством інфраструктури. Так само були і перевізники від різних регіонів, з різних областей України. Тобто є делеговані, ну якби від кожного регіону, від кожної асоціації, представники, які є в робочих групах стосовно цієї ситуації. Ми постійно на зв'язку з водіями. Ситуація з водіями дуже складна, тому що Марина, про складність. Скажіть, будь ласка, які безпосередньо ви як підприємці несете збитки? Чи підраховували вже? Дуже складно підрахувати, тому що у нас автомобілі стоять за різними вантажами, як швидкообслужними, так і дороговартісними, і з обладнаннями різними. Тобто втрачаємо ми, як перевізники, це в кінцевому етапі. Тобто так, 10 днів машини ці вже стоять, вони не можуть заїхати додому. Втрати колосальні, як і України, і як держави в цілому, тому що не йде оплата митних платежів, податків. Перевізники втрачають особисто, ну от так як є. Ми кожного дня сплачуємо страхівки, ми кожного дня сплачуємо податки, ми сплачуємо заробітні плати водіям, своєму персоналу. Ну, колосальні збитки. Також є збитки і в наших експортерів, і імпортерів, тому що вони теж несуть збитки, тому що збільшилась вартість доставки майже 3 рази по Польщі. І виходить так, що ми не можемо заїхати до України вже з завантаженими транспортними засобами, які везуть вантажі до України. Це ті самі продукти харчування. Тобто у нас зараз ціни... Я розумію, я це бачу щодня на полицях супермаркетів, як воно впливає. Марин, я вам дуже дякую за те, що долучились, дуже дякую, що не полишаєте спробу, не здаєтесь. Марина Здебська, підприємниця і представниця автомобільних перевізників Чернівецької області. Пане Андрію, от нагадаю, що Андрій Дещиця з нами. От ви сказали про те, що, значить, партія, яка долучена до цієї акції, вона, можливо, фінансується з Росії, але напередодні ж ми побачили, що і Словаччина долучилася до цієї історії. Як, на вашу думку, це вплине і чи могла ця партія мати вплив на цьому напрямку? Бачите, те, що Словаччина долучилася до тих протестів, ну, тут два аспекти. По-перше, побачили, що в Польщі такі протести відбуваються, чому б не спробувати це зробити і в Словаччині. А ми бачимо, що уряд словацький є достатньо зараз проросійським. І тому я думаю, що під цим всім може бути російський слід, який зацікавлений в тому, щоб відрізати Україну і створити максимум проблем в Україні на серед її сусідів і своєрідного тилу України на Заході. Тому, як знову ж таки, повертаюся до того, тут же зараз не тільки економічний аспект цих протестів, але також є і політичний, і геополітичний, безпековий. Тут зрозуміло, пане Андрію. От хто може вирішити цю проблему? Чи може Євросоюз вирішити цю проблему? Чи може Єврокомісія, наприклад, розпочати каральну процедуру проти Польщі? Якщо можна, коротко, будь ласка. Власне, ви мене випередили, і тут, власне, тому, власне, через те, що це є геополітичний аспект, безпековий, тому до цієї вирішення цього проблеми потрібно залучати абсолютно Європейський Союз, тим паче, що Польща і Словаччина є в Європейському Союзі, і застосовувати відповідний тиск з боку Брюсселю на ці країни, щоб вони вирішили ці проблеми. Дякую, пане Андрію, за те, що долучилися. Тут головне, знаєте, в цій історії не посварити людей, народи, бо в нас безмежна подяка полякам за те, що вони зробили для нас під час війни. Андрій Дещиця, надзвичайний повноважний посол України в Польщі з 2014 по 2022 роки, був з нами на зв'язку.